Огоню. Сгонишь. Мы идем по улице Кировограда. Мы идем на Макричок. Со мной сейчас идет звезда эстрады Олег Соник. Снимая вас покірний лідер гурту зона підвищеного тиску Дмитро. Зараз ми йдемо. Ми купили тільки що клавіатуру до комп'ютера. Так, зараз клавіатура фірми Adidas. Так, зараз ми йдемо. Кировограда. Чу. А ну рассказывай про свой двор. Тут мы были как реальные пацаны. Никто не мог бесплатно тут проходить. 3 рубля максимум, 2 рубля минимум. Короче, у нас получалось 200 на день по-любому. Мы тут и курили, и бухали, и тёлок приглашали. Ну, тут, короче, клубешник целый был. Назывался он «Клубничка». Так что проходи, если что, братишка. Вот такая вот история моя. Жизни моей. А где ты жил? Ты на этом районе жил? В каком из окнов? Вот оно окно, которое открыто, оно на 8 этаже. Зараз я на всю импровизованную сцену запрошую нашого басиста і невеличкий стілець. Дуже надіюсь на те, а цей стілець заразом з басистом. Далі більш цікаво. Далі вже більш там щось схоже на гурт, можливо, навіть дует. Барабан основи не вмістилось теж. Називається зараз масовий комбо. Так що зараз ми будемо перевіряти, що до чого. Можна зробити погромче, я думаю. Нормально? І так на сцені вже якби гурт зони підвищеного тиску, але вже з 2 чоловік з барабанщини. І наступна пісня називається у нас «Степ». Thank you.
чого? Сам мене зважати Бога, завтра зберуться важливе, ну тому що правий, попросту живу кохання, зло, що ти мене бувається, тебе не б'ю, хоч ти сам не знаєш. Хуримо, то стара, де я йду геть на костель. Бумажечка валялась, на якій ми це все діло записали. Наступна пісня так. Тут у нас, замітка, перестроїти гітару. Перестроїти гітару, тональний стрес. Зараз, секунду. Важких рок-концертах, там, де люди взагалі от строять такі. Ну, ці пісні взагалі люди, от, ну я не потребую цього, щоб це в залі таке, бо там ставлять дебош, літають стульчики, люди там. Чи полетним своє місце.
вулиці серед трупів я будую нові стіни, щоб ті не були забуті. Та ніхай не на тому не відчуває, хто ж щастя може працювати. Я закінчив. Брутальний вокал, це так цікаво і дуже цікаво. Так. Далі у нас наш список каже, що зараз буде більш романтична пісня. We'll be right back.
благаю, не розлюби! Thank you.
наче хмара, запах твій до моїх густ. Ти ступила на ковермінь, настрій мій шалений блюз. Ти не наче нагорода за роки мого життя. Thank you.
слова. Как колодец без сна, разноцветным окном, и пришли.
жмется щека, усмотря где-то дом, где все снова не так, за любимым окном, где любовь материнских надежд и обег превращается в горе беспомощных грех, где идет поколение не поднявших голов, где все в бледных тонах небо, кожа и кровь, и достанется нам незаконченный сон, как колодец без дна разноцветным окном. Жмется щека, смотря где-то дом, где все снова не так, за любимым окном, где нет злости в глазах, да и радости нет, и ожившую злость превращается в снег, где деревья стоят сотни лет без листвы. Как брод и пустые столы, и достанется нам незаконченный сон, как колодец без дна разноцветным окном, и прижмется щека, усмотря где-то дом, где все снова не так.